Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас. Здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Тут треба це політравно розглянути. Привіт. Роман знає. Привіт. Як справа? Раді бачити. Боже. Катя в шоці. Сонце, ну ти що? Нам піти чи можемо тут? Дякую. До радості. Пішов. Нормально? Тримаєте? Нам всем не просто, мы все правильно делаем. Тик-токи все поддерживают. Да? Только мы оккупировали тик-ток. Все правы, все правы. Да, доброго дня. Доброго дня. Да, не спокойно, не почуваете. Вам тепло приготовились. Військовий службовець. Хочу подушки. Наказывал командующим. Погадай, руку ставлю. Та не вставайте, я сам... Оскільки ви поранення грудної клітки, ножині перелома ребер, розрізані частки правої легені, надану допомогу. Почуваєте, доброго дня. Це цивільна людина, директор приватного зоопарку, умовно кажучи, і ветеринар. Постраждали всі звірі під гостомелем, на жаль, але він спасся. Водій того самого журналіста. Вітаю. Як? Все добре, сьогодні вже хоч відпускаємо, вже вам випускали життя. Одужуйте. Дякую. Тримайтесь, хлопці. Дякую. Щасливо.